Де проводиться виставка обласна Закарпатського клубу аматорів поштово-спортивного голубівництва. Це, як кажуть, підводи ітогів за змагання за 2015 і 2016 рік. На даний момент поставлені голуби багато категорій. Це короткі, середні і дальні дистанції. І общі, де категорія D, all-round категорія. Тобто це голуб, який виступає від 100 по 700 кілометрів. Учасників на даний момент около 90 чоловік, які активно займаються цим спортом. І тут є регіони, як Мукачівський район, Виноградівський район, Хуський район і Берегівський район, звісно. Закарпаття на дуже хорошому рівні стоїть, один із призових місць займаємо в Україні. Перше місце займає Львівська область і так далі, Київська область теж саме, але ми теж там в призових містах. Змагання проводяться літом, весною літом, а виставка проводиться от так зимою, коли вже підводи є ітогів всіх, і туди один раз в рік ми проводимо виставку поштових спортових голубів. Поштові голуби не перелітають, а через кордон? Так, да, перелітають. Буває так, це не можемо так сказати. Голуб, ми літаємо з України, і голуб залітає, звісно, може залітати за кордон. Ну, це свободна птиця вона. Привіт. У мене чотири породи голубей із Венгрії. Я 35 років вже займаюся голубами. А скільки всього вдома маєте? Чотири породи, скільки всього маєте? Десь 170 штук. Чи важко доглядати, вирощувати голубів? Дуже важко. Дуже важко. Особливо кишкомфелетязи і комарами. Голуби це дуже важко виводити. Треба до них спеціальні голуби тримати, що годували малих. Дуже тяжко перевести наші голуби за кордон. Дуже тяжко. Так що не можемо поки що за кордон прийняти участь на виставках, тільки поки в Україні. На жаль, такої закрита у нас границя для голубей. Градівський район досить сильно піднявся із спортивну поштову птицю, і за декоративну. І зараз всі рішили управлінню Закарпатського спортивного голубовства, що провести цю виставку треба іменно на Виноградівщині. Хлопці були за те, щоб зробити тут у Вілокові, і ми представили Вілокові виноградівські голуби. Не радує, що не є молодих, розумієте, досить це дорогий від спорту. Не всі можуть собі дозволити іменно з цими голубами. Вже з декорацією там щось краще виглядає. Ну, я знаю, я думаю собі, що якщо так будемо проводити і далі, то ми будемо мати і прихильників молодих наших, що будуть теж хотіти літати і показати кращі результати за нас. А я б дуже хотів, щоб у нас було на Виноградівщині, щоб було там 20-річні молоді хлопці би займалися цими голубами. Ну, взагалі, то цікавий від спорту. Іменно в Виноградівському районі зараз дуже багато голубоводів. Я так підрахунок зробив, у нас є десь Вілок, Виноградово, Олешник, все, що знаю, так приблизно 60 чоловік є в Олешникові, що займаються голубами. Десь около 90-100 чоловік є в Виноградові. І плюс Вілок, десь 100 чоловік 70. Декоративна птиця представлена тут, ну, на виставці, бородавчастою птицею, тобто тими голубами, якими критерії є нарости на клювах. Це кар'єри і німецькі виставочні. Далі є дутиші. Це є порода, яка виведена у Європі. Перед нами, ну, якраз англійський, ну, надувач. 16-го року вивода, молоді, достойного якості, ну, високопородні. Далі представлені голуби декоративні структурними. Оце є якобіни сперед нас. Оце.
Це голуби, які мають специфічний нарост оперення, і оцінюється він по ясності оперення. Порода структурних голубів, якби історично, це є прародичі тих, що ми бачили якобінів. Це є капуцінери, тобто та порода, на базі якої 3 століття тому були виведені оці якобіни. Це є чеський дутиш, який є дуже популярний на Закарпатті. Так як він сталося історично, етнічно, що він з давніх давен був присутній тут. І вона чогось люди закарпатці мають до них дуже таку тягу. І вони тут представлені дуже хорошими, елітарними. Навіть можна сказати, оцей жовтий, він, можна сказати, є елітарний екземпляр, хороший. На сьогоднішній день так превалює і займає домінантну позицію так званий американський тип. Тобто мініатюрний голуб низькою посадкою, з хорошою стойкою. Це є європейський тип, такий старовинний тип. Але думаю, що на перспективу при підказці власникам, яка має бути селекція, вони зроблять якийсь, думаю, відчутний крок вперед, якщо прислухаються. Ми є тут біля породи короткоклювих вертунів. В народі їх звуть чогось пурцлі, тобто по-німецьки пурцль – це вертун. Представлена дуже такими високоякісною птицею, дуже високоякісною птицею. Це є вертун, і є він виведений на території Угорщини, зветься Кіш Кун Фелегаський. На базі персидських вертунів дебреценський вертун. Дебреценський вертун, він вже стандартизований. І стандартизований в 1927 році, і має дуже велику гаму кольорів. Це є комаромський бук. Вони мають мали характерну рису у польоті, що вони перекидалися через голову. Голуби стоять, хочу вам сказати, хороших грошей. Від пару сотень до пару тисяч гривень на даний час. І вона стала трохи, будемо говорити відверто, товаром бізнесу. І люди в ущерб льотним якостям, в ущерб здоров'ю закрили їх у вольєри, і вони втрачають свої якості, які би вони мали мати. І нас радувати.